Я багато часу провожу за екраном. І щоб не затікала шия і не боліла спина, треба було якось покращити свій робочий простір. І один з важливих моментів для цього є положення монітору. Тому зараз давайте подивимось на таку штуку, яка називається кронштейн. І як його вибрати? Які в них є переваги у порівнянні зі стандартною ніжкою для монітора? І чим вони можуть бути корисними саме для вас? Я сам є користувачем такого протягом останніх декілька років. Тому можу поділитися своїм реальним експіріансом. Перше, з чого почнемо, це економія простору на столі. Погодьтесь, у всіх нас була ситуація, коли приніс кружку чаю, а її нема куди поставити. Або коли в потній катці треба було зробити різкий фліп, а рука з мишкою впирається в ніжку монітора. І що ми маємо? Чаю ми не попили, ще й катку програли. Ось саме для того, щоб уникнути таких ситуацій, кронштейн – це must-have рішення. Просто гляньте на те, скільки місця займає стандартна ніжка від монітора. А тепер хоба, вау, наче з однушки за містом переїхав в трьошку в центрі. Тепер можна і килимок побільше застелити, і поличку поставити. По-друге, моя робота вимагає багатогодинного сидіння за ПК. Тому цей процес має бути максимально комфортним і безпечним для очей та спини. І тут нам знову допомагає кронштейн. Він дозволяє поставити монітор майже в будь-яке зручне для вас положення, на відміну від звичайної ніжки. І головна проблема – це те, що вона не дозволяє мені підняти монітор на потрібний рівень. Далі, до прикладу, наш монтажер часто використовує ноут як машину для роботи. Тому йому важливо, щоб він міг поставити його під великий монітор. Ну так, щоб ноутбук не перекривав якраз монітор. А далеко не всі ніжки можуть його підняти на достатній рівень. Та і з точки зору ергономіки – важливо, щоб кут вашого погляду був прямим на монітор. Інакше нас може спіткати доля Баби-Яги або Квазімода. Але якщо ви мамкін кіберспортсмен і ваша клавіатура стоїть повернута більше ніж на 60 градусів, вас це рішення теж не залишить байдужим. Будь ласка, раді Ісуса Христа. Наступне, що для мене важливо, це естетичний вигляд робочого місця. Всі ви бачили естетик фото, відео в Пінтересті або в Інстаграмі, чи де ще ви проводите свій робочий час. І дуже часто в цих сетапах люди використовують ось такі кронштейни, як у нашому відео. Погляньте, наскільки акуратніше виглядає ваш стіл, скільки гарних речей можна поставити на нього. Просто кайф. Зараз той самий наш монтажер використовує саме таку конфігурацію робочого місця. Поличка для того, щоб зробити багаторівневість на столі, тим самим ще додаючи простору для різних дрібничок. Такі як геймпад, гра в планшет, ну і все інше, що ви можете уявити собі на столі. Ледь не забув про ще одну круту фічу. Це всім улюблений кейбл менеджмент. Ненавиджу його. Всі дроти від монітора можна акуратно вкласти в спеціальну нішу в кронштейні. Інколи її називають шахта. А якщо ще й взяти бездротові девайси, то взагалі вийде ідеальний клін лук. Також бувають випадки, коли люди використовують більше, ніж один монітор. Я теж інколи буваю одним із цих збочених людей. Стрімери, різного роду креєтери, криптани, тємщики. Дай просто вивести собі тележку і Discord на окремий монітор, просто імба. І на такі випадки теж є рішення. Ось така варіація кронштейну, яка розрахована на два монітори. Це просто подвійний кайф. Можна зробити собі будь-яку конфігурацію, щоб максимально оптимізувати свою роботу або геймінг. Наприклад, коли я монтую, то в мене на одному моніторі DaVinci відкритий, для того, щоб я міг працювати з проектом, а на іншому моніторі я юзаю Google Chrome, для того, щоб я міг знайти всі необхідні мені файли, рефи і тому подібне. Наш монтажер використовує інший конфіг. На основному моніторі він тримає програму, з якою зараз працює, на вертикальному провідник, а на ноуті меседжери. Також є такий кейс використання, коли у вас рецепція і ви ставите туди моноблок. Ви можете поставити його на кронштейн, підключити все по бездротовому режиму і також вам буде зручно показувати вашим клієнтам різні сторінки, презентації і тому подібне. Да і взагалі кейсів використання з моноблоком дуже багато. Ви можете підключити до моноблока другий монітор, взяти кронштейн для двох моніторів. І вам теж буде зручно використовувати такий сетап. Ну або на крайняк можете просто собі серіальчик вивести на сусідній монітор і все. Зараз докинули ще фразу про те, що взагалі можна перевернути один монітор і там використовувати як здоровенний TikTok. У вас могло виникнути логічне питання. А чи підійде мій монітор під цей кронштейн? Ось пару моментів, на які треба звернути увагу при його виборі. Наявність VESA-кріплення на вашому моніторі – це
такі чотири дірочки під болтики, вага монітору, його розмір і конструкція столу, на який ви будете кріпити кронштейн. Майже всі параметри ви можете глянути на сайті виробника монітора, ну або на коробці, якщо вона у вас залишилась. Але, як ми і казали, не забувайте і враховувати конструкцію вашого столу. Бувають такі випадки, коли затискач може не влізати по розміру на край столешні і за конструкції стола. І будьте обережні, бо у нас стіл був дуже неякісний і під вагою важкого кронштейну і важкого монітору він зламався. Тож зверніть на це увагу. У нас є різні моделі кронштейнів під різні задачі. Наприклад, ось ця модель розрахована на монітор до 9 кг і має кріплення веса 75x75 та 100x100. Якщо ж ваш монітор важить більше ніж 9 кг, вам підійде ось ця модель. Тобто ви можете повісити навіть 49-дюймовий монітор ось такого формату. У нас його зараз немає, тому ми вставляємо фотку. І кронштейн спокійно витримає його вагу. Якщо мова йде про конфіг з двох моніторів, то тут немалу роль грає їх розмір. В наших кріпленнях це до 35 дюймів, щоб вони не заважали один одному. Звісно, краще перед монтажем ознайомитись з мануалом. Ще є різниця в технології самої ноги. Бюджетні рішення використовують пружинний механізм, але є і серйозніші версії на газліфті або ліфту. Ми не знаємо, як правильно. Що дозволяє їм плавніше ходити і тримати більшу вагу. Ну і звісно, ви можете міняти положення монітору в будь-який момент. Чи то ви хочете показати співробітнику мем, чи перевести його в ігровий режим, або найбанальніше, це вам треба розвернути монітор на 180 градусів, щоб довести своєму партнеру по бізнесу, що PinkiePie красивіше, ніж Fluttershy. І майже не забув, якщо ви геймер, то беріть, звісно, кронштейн з підсвіткою, бо це, як ми всі знаємо, плюс 2 FPS. Ну, ні. Звісно, скажіть, чи ви використовуєте стандартну ніжку і що там взагалі випендрюватись з цими кронштейнами, чи ви самі використовуєте кронштейн. На цьому в мене все, бережіть себе, па-па.